Книгозбірня стала переможцем у конкурсі бібліотеки і охорони здоров'я у межах програми «Бібліоміст». Цей проект покликаний популяризувати серед молоді ідеї збереження здоров'я та принципи здорового способу життя. Для цього у бібліотеці розпочинає роботу дівочий клуб «Камея» для учениць ліцею Херсонської обласної ради. На заняттях у недільній школі та на зустрічах у клубі дівчатка спілкуватиметься з медиками, психологами щодо репродуктивного здоров'я дівчат і використання популярних практик здорового способу життя. Проект «Моє здоров'я в моїх руках» розрахований на 3 місяці. І для його реалізації бібліотека отримала 16 тисяч гривень, які підуть на закупку мультимедійного обладнання. Воно допоможе книгозбірні покращити роботу з популяризації здорового образу життя. Дівчата будуть самостійно вести блог клубу, спілкуватися онлайн з однолітками, оволодівати навичками фотозйомки. Ми познайомимося ближче і з дівчатами і поділимо їх на команди. У нас буде командна гра, командна робота. Для цього у нас будуть проводитися психологічні тренінги. І поговоримо також і про IT-технології, саме про створення і ведення блогів. І буде в нас ще тема «Краса та здоров'я». На зустрічах у клубі дівчата зможуть поспілкуватися з фахівцями-медиками, психологами та познайомитися з відомими в Херсоні практикантами здорового способу життя. На першій зустрічі юні ліцеїсти звели розмову з Ларисою Поліською, головою управління благодійного фонду «Захист». Вона розповіла їм секрети міцного здоров'я та активності. Для того, щоб бути в активній формі, для того, щоб в цій житті вийшло щось віддати, не тільки взяти, звісно, потрібно займатися своїм здоров'ям. Особливо нам, дівчатам, жінкам. Тому що все наше щастя, саме велике щастя – це наші сім'ї і ваші майбутні дітки, здоров'я яких залежить від вас. За всім розмаїттям форм спілкування з молоддю стоїть головна мета – навчити підлітків свідомо і відповідально ставитися до свого здоров'я та ділитися своїми набутками з однолітками.